Ми в Тернопільській міській центральній бібліотеці для дорослих. В ці хвилини тут презентують підсумки проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Під час цього проєкту діти придумали і озвучили казку «Соломійка в країні байдужості». Навчала їх письменниця Ірина Мацко. За її словами, для цього провели 6 майстер-класів. Один з них – виготовлення ляльки-мотанки. Ми хотіли зробити такі заняття, де б вони тактильно ручками щось могли робити, і це було цікаво. Лялька-мотанка дуже гарно підійшла, ми робили ангелика, і цей ангелик вже залетів до нас у казку, він теж там є. Головну героїню казки Соломійку озвучувала Ірина Лопійчук. Вона була, ну, всім довіряла і дуже любила читати книги. Я озвучував містера Кота. Він добрий, щирий. Вони балакали за Соломійкою, в них були пригоди різні. Я вважаю, що такі проекти потрібні для того, щоб люди розуміли, що ці діти також існують, що їм теж потрібна увага. Ці діти нічим не відрізняються від звичайних дітей. Вони такі ж самі веселі, так само сумують, так само сміються, так само грають ігри. Також сьогодні презентували аудіопідручник «Хрестоматія сучасної дитячої української літератури» для учнів 3-4 класів. Вероніка Поліщук озвучувала вірш Олесі Мамчич «Дід Андрій і лютий змій». Дід Андрій сам не свій, налетів на нього змій, чорноокий, лютий, кросівки взути. Тернопільська режисерка Наталія Музичук розповіла, чому вирішила долучитися до проєкту. Це було однозначно для мене знайти час, щоб озвучити книжечку для цих діточок, які потребують необхідної інформації, адже дуже мало є можливості їм навчатися. Ці аудіокниги роздадуть бібліотекам Тернополя та опублікують в інтернеті, каже Ірина Мацко. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.